398 день в Канаді, 16.07.24. Сьогодні вівторок, такий вівторок насичений. Достатньо роботи. Поїхали. Зранку у мене будильник розбудив, сплю добре, в хаті прохолодно, супер. Бо коли жарко, реально спати не можу. А оце кондиціонер рятує. Тож виспався, зібрався і пішов на четвертий. Поки йшов на четвертий, знову мене покликали вниз, бо приїхав працівник без ключа. Я зайшов в офіс заодно, не в офіс, а в security room, видрукував собі накладні заявки. І вирішив перепаркувати машину. Перепаркувати машину на level 4. Бо сьогодні в нас паркінг level 1 будуть мити. Мили, вже помили. Треба всі машини було позабирати. Тож я вирішив перепаркувати. Ми знайшли вільні місця в охороні, спитали. З Алексом запаркували машини. І це, я пішов попив кави. Посиділи, я взяв тортик ще з дому. Коротше, ранок у мене такий нестандартний. А, я ж вийшов з хати, я зразу каву тому і не йшов пити, бо я взяв яблучко. Пробую зранку їсти яблучко, виходити з хати і зразу яблучко. Мені подобається. Яблука купив погані в Костко, і вони ніякі. Не такі соковиті, як в Фрісоні брав. Такі от ніякі. Але нехай буде. Завтра так само зранку візьму собі яблучко, піду туди-сюди, обхід зроблю. І так. Що далі? Сьогодні в нас миють вікна, мили вікна і мили паркінг. І це зайняло купу часу, бо треба було машини повиганяти, впустити їх, пояснити людям, щоб виїжджали, не заїжджали. Ми перекрили це все. І люди коротше, паркувалися на вулиці, назовні. Ті, що хотіли виїхати, то не виїжджали, але вже все одно не пускали. От таке от. Зайшов я на пошту. Коли я зайшов на пошту? Ми оце все підготували, робили, був шеф. І потім шеф каже, Ромно, мені тебе треба взяти з собою. Вестгейт, в нас там три будівлі, і в одній з квартир треба поміняти змішувач кухонний. Але там сучасна раковина, такі квадратні величезні раковини, глибокі, і оце сам кран, змішувач, він запихається позаду, десь отакий от зазор там. Треба залізти ключом, це все відкрутити і поставити другий, закрутити гарно. Так як я тільки туди можу підлізти, він побільший від мене, він теж би заліз. Тільки дуже незручно, ніхто тут не любить робити, і я теж, але нам це вдалося. Ми приїхали, це зробили, і там ще було кілька дрібних моментів, треба було смок-детектор замінити, вимикач не працював прохідний, де два вимикача там включаєш, там виключаєш, або навпаки. Теж зробили вентиляції, шумбу зробили. І то шеф каже, може давай цей, може йдемо на обід, поїмо, а потім вернемося. Кажу, ні, там дрібниць, на півгодини роботи доробимо і поїдемо, щоб не тратити час. Поїхали, поїли, назад вернулись, помню, туди. Ні-ні-ні. І ми так це закінчили. І я пішов на обід в другій годині дня, в другій з чимось. Прийшов, пообідав і... Артур був вдома, ми посиділи, посміялись трохи. І пішов працювати. Спати хочу, бо вже 11:30 затягнув. Нарешті я добрався до кіно. Дивився сьогодні кіно. Першому гравцю приготуватись. Дуже люблю то кіно, давно його не бачив. І половину тільки сьогодні подивився. Подивився половину, бо було досить роботи. Після обіду я пішов ще працювати, і в одній з квартир протікала вода. Знову почалась на стелі пляма робитись, я пішов вище поверхом, знайшов, звідки вона. Вона йде з витяжки, і там конденсат утворюється, бо це ж витяжка кондиціонер, вона там має такий як радіатор холодний, і просто проганяє повітря через фільтр, і воно
холодне виходить. Але вона холодна труба, і дуже жарко в хаті на вулиці, і вона має багато конденсату. Там спеціальний є піддон, і вона стікає вниз. Але чомусь вона протікала. І ми трошки забавились, закінчили це біля п'ятої, після ще спустились вниз, там Алекс пробував відкрити замок, поштовий замок поміняли. І я забув за квартиру, в якій треба було зробити балконні двері. Алі мені скинув адресу, я це виходжу і перепутав квартири, бо знаю, що на тому поверсі є дуже хороша родина, і вони теж за ті двері питались. І я думав, що це до них. Я постукав, вони вдома, все, я зайшов, перевірив, все працює. А це не їхні двері. Вони так кажуть, був там шум, але все зараз нормально. Та я пішов, кажу, все, зробив без проблем. А потім він мені пише, вона дзвонила, каже, нікого не було. Я такий дивлюсь, блін, я зробив не ту квартиру сусідню. Якраз прийняв душ, після душа вийшов, одівся отак в піжамі, кажу, та я зараз схожу, в мене інструменти тут, поруч, а то в цій самій вежі. Я пішов, зремонтував двері, сфоткався, там якраз в неї дзеркало було таке, видно, балконі двері, зроблено, готово. От таке. Ще щось я робив. А, приїхали дівчата бавитись у цю гру Ліла. Ну, щось вони там, не знаю, чи Ліла, цього разу я не питався, що вони там роблять. Двоє було. Я думаю, що бавились Лілу, я їх відправив на 41-й. Гарно, кондиціонер працює, там на 19 градусів температура, ну, я їм підняв до 20. 19 трошечки захолодно, і їх там залишив. Вони ж так мені не відповіли, я думаю, що вже пішли, вже пізно. Але тут дуже чемно, ну що вони там двоє бавляться, після них чистесенько, порядок. Отаке от. І я після того прийшов додому, повечеряв, і подивився кіно, половину. Ой, замаханий, спати хочу, так що я вже збираюсь спати. Все, па-па. Сьогодні таке скучне відео. Багато роботи було, мішанка. Каша.